Військові шикуються, відпрацьовують елементи стройового кроку. Струнко! До урочистого маршу! Поротна! Стати стрій! Під супровід зведеного військового оркестру колона військових вирушає маршем. Особовий склад зведеного військового оркестру складається із 56 чоловік. Оркестр, зокрема, 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, оркестр 36-ї бригади морської піхоти Військово-морських сил України, оркестр Південної військово-морської бази, оркестр Національної гвардії, оркестр поліції та оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади. Військовий оркестр знаходиться на сцені. Учасники виконають три стройових марші. Один з них – марш нової армії, другий марш написаний аранжувальником, заслуженим діячем мистецтва, який входить в спілку композиторів України Олександр Кабаченко, який називається «Семен». Другий марш написаний заслуженим артистом України Чирко Іван Михайловичем, який також написав свій марш «Рідний край». Лейтмотивом цього маршу «Рідний край» є українська основна тема, яка звучить у цьому марші, основна тема – українська народна пісня «Чом-чом, земле моя». Заступник начальника Миколаївського гарнізону з виховної роботи Олексій Коваленко розповів, хто бере участь у марші. 36-та бригада, 79-та бригада, представники повітряних сил, представники військово-морських сил, тобто Південна військово-морська база, навчальний центр і так далі. Тобто фактично всі частини гарнізону виставляють своїх представників. А також будуть приймати участь в загальному проходженні підрозділи патрульної поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій, Державної прикордонної служби, Національної гвардії, а також ветерани, учасники бойових дій. Завтра після військового маршу 30 курсантів клубу юних моряків складуть присягу. Ми будемо здавати доклад нашому губернатору або заступнику начальника штабу. І після їх дозволу ми будемо приймати клятву, урочисту клятву. Я буду зачитувати, а вони будуть строю стояти і повторювати слово «клянемось». Анастасії Кригер 13 років і 6 із них дівчина займається в клубі юних моряків. Мріє стати капітаном судна. Говорить, що клятву даватиме вже вдруге. Та клятва, яку ми вже складали, вона була як присвячена самому місту за відданість, за Україну. Ось, а завтра буде як більш загальна для всіх курсів. Репетиція закінчилася. Завтра в такому ж складі об 11:00 військові пройдуть маршем на святковому параді. Вікторія Андрушків, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.